У черкаського чиновника конфіскували водійські права. Усе за нетверезу їзду. Про це повідомляє інфоміст із посиланням на відповідну ухвалу суду. У ній зазначено, що начальник управління земельних ресурсів та землеустрою Черкаської міськради Руслан Донець на старті лютого керував автівкою в стані алкогольного сп'яніння. Затримали його на вулиці Сергія Амброса. Придніпровський суд визнав чиновника винним у вчиненні правопорушення. Донця позбавляють права керувати транспортними засобами на 1 рік. І зобов'язують сплатити понад 10 000 гривень штрафу.